Вітаю всіх небайдужих! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про останні новини з міжнародних спортивних арен, де рівненські спортсмени цього тижня радують результатами своїх вболівальників. Рівненський «Кардинал» продовжує дивувати своїми здобутками на міжнародному футзальному турнірі у Кувейті. Минулого тижня рівняни вийшли з групи, а вже цього впевнено зіграли чвертьфінал і пройшли до наступного етапу. Не менш видовищним видалась і одна друга, де кардиналівці продовжували радувати глядачів своєю грою. У підсумку ж рівняни додали до свого рахунку чергові дві яскраві перемоги і сенсаційно вийшли до фіналу. Як це – перемагати у Кувейті? Дивимось далі. У чвертьфіналі рівненський «Кардинал» зустрівся із кувейтською командою «Каджія». Суперник у минулому сезоні був срібним призером тамтешнього чемпіонату, тож легкого протистояння ніхто не очікував. Окрім того, «Каджія» грала в себе вдома, тож тиск як зі сторони трибун, так і зі сторони суддів на рівнян був чималий. Цікаво було і те, що команда господарів майже повністю була укомплектована бразильцями, яких спеціально запросили на турнір, що теж змушувало нервувати. Але «Кардинал» розпочав гру впевнено і без мандражу. Раз у раз вони атакували, але такого бажаного голу забити не могли. Тож з нічийним рахунком 0-0 закінчився перший тайм. Після перерви ж ситуація не дуже змінилася, малюнок гри зберігся. Настирність «Кардиналу» була нагороджена вже всередині другого тайму. Олександр Бондар вдало замкнув передачу Андрія Чернієнка і рахунок відкрито 1-0. Після пропущеного голу кувейтці почали активно атакувати, але їхній пил згодом гарно остудив Сергій Піддубний, який точно пробив з гострого кута і подвоїв успіх своєї команди. Зовсім скоро «Каджія» випустила на поле п'ятого польового, але нічим хорошим для неї це не скінчилося. Андрій Чернієнко вдало зіграв у парі з Сергієм Тригубцем і забиває третій і останній гол матчу. Перемогли за рахунок самовіддачі і везіння. Вивчали, розібрали, але все-таки не змогли там закрити всі їхні сильні сторони. Команда «Бойовий настрой», приїхали за побідою. Хотілося б зіграти в фіналі з іспанською командою, подивитися, на що ми здатні. А у півфіналі сліпий жереб звів «Кардинал» із першою європейською командою – хорватським «Алюмнесом». Півфінал, як і всі попередні ігри, для «Кардиналу» не обіцяв бути простим. Проте відповідальності на команді тепер лежало значно більше. Зіграти рівняни повинні були із хорватським «Алюмнесом». Раніше місцева команда зустрічалася із колективами, в яких були фізично індивідуально сильні гравці. Хорвати ж, як європейська команда, відзначалася командною зіграністю. З перших хвилин поєдинку «Алюмнос» почав тиснути на ворота «Кардиналу», і вже на 8-й хвилині голкіпер рівнян Віталій Дянюшкін не встиг зреагувати на удар і пропустив гол у свої ворота. Як не намагалися кардиналівці відігратися, але до кінця першого тайму їм так це зробити і не вдалося. Тож пішли вони на перерву з рахунком 0-1. Налаштовувалися як на звичайну гру. Проблема в тому, що, можливо, десь переоцінили себе, там, не налаштувалися так добре, як налаштовувалися на гру в чвертьфіналі. Можливо, це було проблемою нашою, пропустили і так невдало почали гру. Після відпочинку кардиналівці пішли у відвертий наступ, раз у раз атакуючи ворота суперника, але забити гол вдалося лише на 30-й хвилині. Олександр Бондар вдало зіграв при розіграші кутового і влучно відправив круглого у сітку воріт хорватів, і рахунок 1-1. Після цього рівняни продовжили наступ, але удача їм вперто відмовлялася посміхатися. Атаки не закінчувалися успіхом. Не допомогло місцевій команді і грав більшості впродовж 2 хвилин після вилучення одного із гравців «Алюмнесу». Втім, такий омріяний гол вболівальники побачили на останній хвилині. Сергій Піддубний за 8 секунд до фінального свистка в один дотик закінчив ігрову комбінацію і забиває другий гол. 2-1 і «Кардинал» у фіналі. Десь було тяжко нам фізично, тому що в першій четвірці я скажу, що я випадав, тому що все-таки вік бере своє, десь я не відновився так, як хотілося б. Але те, що низка моментів була, ми не реалізували. Треба, значить, працювати. Але все-таки був везіння на нашій стороні. Те, що забити за 8 секунд – це везіння. Як би рівнянам не хотілося у фіналі зіграти із іспанською командою, але доля поставила свої крапки над «і». В останньому поєдинку турніру «Кардинал» зійдеться із своїм сусідом по групі – єгипетською «Маккасою», яку раніше рівняни вже перемагали.
На 4 дні кращі більярдисти України з'їхались до Рівного, аби показати свої вміння. Другий етап Кубку України із більярдного спорту стартував днями. Змагались спортсмени в дисципліні «Вільна піраміда», «Спортивна інтрига», «Азарт». Про все це і більше – далі детальніше. Змагання такого рівня обласний центр не приймав вже давно. 2 роки всеукраїнських турнірів в місті не проходило. Тож керівництво Федерації спортивного більярду прийняло рішення один із етапів Кубку України провести у Рівному. Ці змагання є рейтинговими, тому участь у них беруть спортсмени не просто так. По ітогам цих турнірів формується збірна України, яка потім захищає честь на всіх міжнародних соревнованиях, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Наші спортсмени сьогодні є одним із найсильніших в світі. Допустимо, на цьому турнірі присутній Ярослав Тарновецький, двукратный чемпион мира, Александр Паламарь, двукратный чемпион Европы, призер мира. Поэтому девочки участвуют, там Аня Котляр, чемпионка мира, чемпионка Европы двукратно среди юниоров, Маша Кудовкина, чемпионка Европы этого года среди юниоров. Поэтому вас здесь с собой могу сказать весь свет бильярда. Місце ж проведення змагань вибирали ретельно, адже все обладнання повинно відповідати міжнародним стандартам. Новий клуб, який нещодавно відкрився у місті, вже став традиційним місцем проведення обласних та міських турнірів, а події такого масштабу тут ще не було. З самого початку відкриття нашого клубу почали проводити серйозні змагання серед наших чемпіонів міста Рівно, Рівненської області. Перший раз у нас чемпіонат України. Я думаю, надалі будемо проводити завжди. Обласні чиновники переконані, що Рівне з часом стає все популярнішим місцем для проведення всеукраїнських змагань. Тому з ентузіазмом погодились підтримати проведення турніру. Дуже важливо для Рівного мати свій бренд проведення великих змагань всеукраїнського, а можливо і європейського рівня. І тому ми з задоволенням запросили для проведення Кубка України найкращих більярдистів України, щоб вони ознайомились з нашим містом. А пограти в Рівне з'їхалось майже 6 десятків більярдистів із 12 регіонів країни. Серед них більшість вже мають значні здобутки не тільки на всеукраїнському, а й на міжнародному рівнях. Серед чоловіків змагалось і 9 дівчат. Незважаючи на малу кількість суперниць, конкуренція відчутна. А щоб перемогти, потрібно немало. Уверенность в себе, то, что я все могу, все получится, конечно же, сила удара, и желание победить, без этого никак. Змагатимуться більярдисти у Рівному 4 дні. Саме після всіх зіграних партій і стане відомо, хто і куди повезе чемпіонські медалі. А для більшості спортсменів турнір у Рівному є етапом підготовки до престижного Кубку Незалежності, який пройде через місяць. Саме там буде розігруватися 4 путівки на чемпіонат світу, який пройде у Якутську у вересні. У Болгарії цього тижня стартували Дефлімпійські ігри. Це змагання для людей із вадами слуху. Рівненщину ж на міжнародному рівні представляють 3 спортсмени. Боротимуться вони за медалі у футболі, легкій атлетиці та дзюдо. Тож, як проводжали рівняни своїх героїв – детальніше у наступному сюжеті. Нинішні Дефлімпійські ігри по рахунку є вже 22-ми, а Рівненщина своїх спортсменів туди відправляє втретє. У 2001-му був лише один атлет, у 2009-му у Тайвані їздило вже 2, і обоє повернулися із золотими медалями. Цьогоріч же аж 3 рівнян їдуть захищати честь регіону на міжнародному рівні. Це футболіст Сергій Фролов, легкоатлет Сергій Драч та дзюдоїстка Катерина Гусєва. На проводах атлетів не було, в цей час вони були вже на зборах у Києві. Проводжали заочно спортсменів-чиновники, батьки та особисті тренери. Фахівці, які працюють у рівненському інваспорті вже не один рік, кажуть, що здобутки місцевих спортсменів тільки радують. Я в спорті дуже давно, але дуже приємно, що інвалідний спорт на висшому рівні. Я вже працюю в інваспорті з дня його заснування. І з кожним роком все рівня інваспорт прогресує. Вже вдруге на Дефлімпійські ігри відправився футболіст Сергій Фролов. Його особистий тренер відзначає, що за 4 роки підопічний значно виріс на професійному рівні. Тому надіятись на те, щоб побачити золоті медалі у Рівному, можна. Я відповідаю за свого футболіста. Він став дуже відповідальна людина. Подорослішав на 4 роки. До останніх зборів був першим воротарем у збірній. Я вважаю, що він, якщо тренери будуть ставити його в ворота, він команду не підведе. І думаю, що з медалями 100% приїдуть.
Чи завоюють рівненські спортсмени медалі, стане відомо 3-4 серпня, адже саме тоді завершаться змагання з дзюдо, футболу та легкої атлетики. Тоді ж і закінчаться і самі Дефлімпійські ігри. Останні роки у Рівному активно почав розвиватися бейсбол та софтбол, про що свідчать здобутки місцевих спортсменів. Тільки чоловіча команда закінчила перше коло виступів у чемпіонаті України, як троє рівнянок у складі збірної відправились на чемпіонат Європи. Проходили змагання у Празі. У своїй групі українська команда зайняла четверте місце і далі боролася за 9-16 сходинки. Наша команда у підсумку зайняла 12-те місце, перемігши у стикових іграх збірні Німеччини, Хорватії та Словенії. Цей результат є найвищим за всю історію збірної. Чималу долю успіху команди припало і на рівненських дівчат. Команда виступила дуже вдало. Перший раз в історії війшла в двінадцятку європейських збірних і дала залік для України, для Рівненської області. І наших три учениці виступало там. І Юля Міронова, майстер спорту, Марина Чорномаз і Вікторія Міщенюк. Рівень дуже високий в Європі цього виду спорту, тому що і в них і майданчики є хороші для цього виду спорту, і більше дітей, більше людей займається цим видом спорту, ніж в Україні. І тобто результати будуть. Я думаю, що ми від Рівненщини добре виступили. В основному ми в основі грали. Це якийсь досвід більший, то що там не той рівень, який в нас в Рівному. Набагато краще, і можна подивитися, що як і грають, і що. День шахів в Україні – свято молоде. Йому лише 2 роки, але відзначають його у всіх містах країни. Не виключенням стало і Рівне. Вже на другий турнір зібралися кращі шахісти міста та області, аби в нелегкій, але святковій боротьбі визначити найкращих. В Рівному День шахів святкується вже вдруге. І традиційно всі бажаючі, як професіонали, так і аматори, могли позмагатися на бліц-турнірі. Змагання проходили по-літньому, на свіжому повітрі, у парку Шевченка. Обласна федерація шахів організацією святкування свого професійного свята займалась самостійно. 11 листопада 2011 року Верховна Рада прийняла постанову про святкування Дня шахів в Україні на офіційному рівні. Відзначення, щоб все було офіційно, всі органи місцевого самоврядування відзначали це на державному рівні. Ми якби цей прапор підхопили і проводимо бліц-турнір до Дня шахів в Україні. Всього поборотися за нагороди зібралося більше 20 шахістів. Суддівська колегія уважно стежила за тим, аби змагання проходили згідно правил та без порушень. І не дивлячись на те, що шахи є відносно спокійним та інтелектуальним видом спорту, нагадати лишній раз спортсменам правила не є зайвим. Я завжди звертаю увагу на те, щоб шахісти між собою коректно відносились. Тобто дотримувались правил ФІДЕ, ми завжди проводимо всі змагання в області по правилах ФІДЕ. Ну і перш за все, крім того, що підвищення своєї майстерності, вони повинні бути коректні, увічливі один до одного, ну і цим самим вони засвідчують свою культуру до шахів. Грали спортсмени за швейцарською системою швидкі партії по 5 хвилин. Всього кожен із шахістів пройшов по 13 турів. Боролися ж за нагороди як аматори, так і професійні спортсмени, за плечима яких є вже чималі здобутки. Сьогодні, бачу, склад зібрався сильний. Будемо боротися, ще свято, яке пару років недавно зробили, свято шахів. Буде боротьба, бачу, такі є чемпіони області минулих років зібралися. Склад такий більш-менш пристойний. Будемо грати. У підсумку на святковому турнірі, приуроченому до Дня шахів, перемогу здобув чемпіон міста Костянтин Балеєв. Срібло залишив за собою Олександр Матвійчук і бронзовим призером став Василь Музика. А наступного року організатори пообіцяли зробити свято не тільки більш масштабним, а й почастувати всіх учасників тортом. Наразі це всі новини. Завжди в курсі всіх подій ви можете бути за допомогою нашого сайту rivne1.tv. А ви чекайте на нашу програму вже наступного тижня. До зустрічі на першому місцевому.